Всім привіт на нашому каналі Бабасіки. Зараз будемо робити велику розпаковку. Погляньте, ось такі жувачки зараз ми побачимо. І також покажемо, як вони випадають. Дивіться, друзі, яка коробка величезна, всяких солодощів смачних. Зараз ми це все покажемо ближче і розпакуємо. Оце я все таке. Так, давайте з цього почнемо. Це така коробочка турбо жувачок. Екстремально кислий турбо. Так, знову у нас є стіморли. Так, далі дивимось тут. Скільки всього смачного. Так, це наші аймсурі, суперкислі жувачки. В попередній розпаковочці показували теж такі жувачки. Так, ідемо далі. Дивіться, оці у нас такі гарні зажигалки. Це такі рідка карамель, спрей, рідка карамель. Тут є різні смаки є. Продовжуємо нашу мега цікаву розпаковку солодощів. Дивіться, що в нас є тут ще. Такі в нас бейбалуни. Такі смачні фруктові всякі жувачки. Тут у нас їх одна, дві упаковочки. Тепер дивіться, о, такі ще є. О, фреші. Це жувачки фруктові. Мабуть, вони м'ятні. Зі смаком черниці. Це шок-шок. Суперкисла жувачка, шок. Це наші желейки-троллі. Ціла упаковка з зуби, такі челюсті Дракули. Дивіться, що тут ще в нас смачне і цікаве. Ну, це лавіски наші класичні. Оце. Так, тут у нас є шок-шоки. І упаковка, вау, щось таке цікаве. Дивіться, друзі, ого! Яка тут така штука з жувачками. Крутяцька! Тільки подивіться, це такий диспенсер жувачок. Ти що, які вони гарні, великі, яскраві. Додивіться обов'язково до кінця, далі ми покажемо, як воно буде. Як жувачки буде з нього випадати. Що ж, продовжуємо далі розпаковочку нашу. Одразу дістанемо ці, дивіться, лавіски, такі з татушками. Це жувальні цукерки лавіс із тату. По ідеї, їх тут має бути всередині десь три пластинки. Отакі в нас є ще кіндери, смішарики. Так, смішарики. Кіндери. Так, дивіться, скільки кіндерів. Вау. А ми потім будемо розпаковувати. Так, можемо розпаковувати. Подивіться, які там всередині є іграшки. Менше залишається у нас всяких солодощів. Тим не менше, дивіться, які у нас гарні желейки, клас. Такі довгі палички. Солодкі, головне. Так вони виглядають. Ось так. Є ще такі желейки з цукром, з кислим цукром. Так, ну це в нас зефір морозиво. О, і ось ще залишились кіндери Барбі. Кіндери. Так, це кіндери Барбі ляльками. Спокійно далі коробочку, така вона ще маленька є. Вау, дивіться, тут такі шоколадні гроші, монетки. Шоколадні монетки, біткоїни. Що ж, друзі, хто додивився до кінця, зараз покажу вам, як і обіцяв, як працює цей диспенсер, як вилітають звідси жувачки. Отже, у нас є така штучка, яка я хоп. Крутим її, крутим. Оп, випала. Неочікувано. Так, давай ще одну викрутим. От така рулетка. Опа, випала жувачка. Друзі, якщо вам сподобалась наша розпаковка, обов'язково підписуйтесь на наш канал Бабасіки. Ставте лайки, коментарі. Дуже вдячні будемо за це. І до нових зустрічей.